Це зупинка на вулиці Руській біля церкви Різдва Христового. Тролейбус номер 10 курсує із 6:30. Тернополянка Юлія Фесич розраховується готівкою за новим тарифом 8 гривень. Я готівкою розраховувалася. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими. Тролейбуси вони в дуже хорошому стані. У тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Андрій Тарківський. З пів сьомої до пів дев'ятої. Нема меншої кількості людей. В принципі, таке саме. Пенсіонерка Марія Довгань їде безкоштовно за соціальною карткою тернополянина. Пенсіонерам зараз даний час, от 1 числа, нічого не змінилося. От я сьогодні брала талончик, то безоплатно. А наскільки це буде, трудно сказати. Но даний час безоплатно. Це маршрутка номер 19. Приїхала на зупинку, що на вулиці Богдана Хмельницького. Тернополян Петро Шадовський заплатив готівкою за проїзд за новим тарифом 9 гривень. Якщо піднявся тарифи, хоча б міняють транспорт, тому що є маршрутки, які нормальні, є маршрутки, допустимо, які в принципі розвалюються на ходу. Ця маршрутка курсує 7 години. Станом на 10 годину 36 хвилин нею скористалися 238 пасажирів. І так, поки що. Вони просто не знають, що підняти тариф і дають поки що готівкою. Сьогодні, можливо, чуть-чуть зранку менше було, а потім вже наладилося. І так нормально. Считайте, 32 – то саме дешевше диспаливо коштує. Так що і запчастини дорогі. Так що потрібно тут було піднімати по-любому, бо власники б не вижили. Тернополян Андріан Демчина йшов на навчання пішки. Через підняття тарифів йшов сьогодні на навчання пішки, бо все-таки 9 гривень – це задорого платити. Начальник міського управління транспорту Ігор Мединський прокоментував, чи зміниться якість перевезення після підняття тарифів. Ріст тарифу ніколи не говорив, що буде краща якість. Якщо вчора цей тролейбус курсував європейськими містами, тобто в Республіці Чехія, і якось чехи були задоволені тим комфортом, зараз у нас, при тому, що там вартість проїзду більше 1 євро, тобто більше 30 гривень. Були чехи задоволені в своїх містах, а в нас в Україні за якихось 13-14 євроцентів не задоволені тим комфортом. Може, щось з нами не те? Член Тернопільської громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України. Згідно з його дослідженням, у Тернополі – одні з найвищих тарифів в Україні. За 2-3 доби ми зібрали інформацію по всіх обласних центрах. Тернопіль ще до підвищення він був одним з найдорожчих міст по вартості на проїзд. Тепер він займає, якщо взяти без, звісно, карток тернополянина, та Тернопіль має перше місце по вартості проїзду, тому що в Києві коштує весь комунальний транспорт 8 гривень, але ми не порівнюємо Київ з Тернополем. Ми, на жаль, не досить, що не отримуємо якості послуг, то ще й платимо за це по завищені ціни. Не було оприлюднений механізм цього утворення. Паливо коштує запчастини по Україні більш-менш однаково, але чому в Тернополі, де найнижчі зарплати і нижчі витрати, виходить найвища ціна? Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.